Скачай додаток «Дія» на смартфон чи зайди на сайт через комп'ютер. Оформи цифровий підпис і отримай послуги онлайн в один клік. Україна поступово цифровізується. Люди потроху адаптуються до цифрового спілкування з державою. Я користуюсь «Дією», ну так, там у мене паспорт, права. На мою думку, це дуже зручно, тому що ну, ми бачимо, що наш світ взагалі переходить на цифровий формат. Тому я думаю, що це буде зручно. Взагалі це добре. Ми гаємо свій час даремно. Це економія часу, це швидкість, це прагматичність, мабуть. Я користуюсь онлайн-послуги, банківські послуги, ще які там, ну, аудіокниги. Відео, всякі корисні речі онлайн, комунальні послуги, документація, ну, мабуть, дистанційне навчання, тому що я викладач. 100% публічних послуг будуть доступні онлайн до 2024 року, анонсує Міністерство цифрової трансформації України. А поки онлайн-послугами можна скористатись і через центри надання адміністративних послуг. Онлайн-послуги можна зареєструвати на порталі «Дія», реєстрацію фізичної особи-підприємця, припинення особи-підприємця, зміна кведів. Тільки зміна кведів, тому що це безкоштовна послуга. Якщо зміна адреси, то неможливо це зробити. Реєстрацію юридичної особи на підставі модельного статуту теж можна зареєструвати, якщо є електронно-цифровий підпис. Для того електронно-цифровий підпис можна зробити, отримати в податковій безкоштовно. Звертається з паспортом, з ідентифікаційним кодом і в банках. Внесено недавно постанову Кабінету міністрів, які послуги надаються через портал «Дію», також послуги у сфері будівництва. Це повідомлення про початок будівельних робіт, реєстрація декларації про готовність об'єкта до експлуатації. Ці послуги можна подавати через портал «Дію». 32 з 223 адміністративних послуг, до прикладу, в Ужгородському ЦНАПі надаються онлайн. Станом на сьогодні онлайн самі популярні послуги – це видача витягу з ДЗК. Це послуги, які користуються спросом, люди замовляють і отримують на місці. І також реєстрація фізичної особи підприємця, припинення і внесення змін в види діяльності. Це станом на сьогодні. Також, наприклад, послуга «Е-малятко» може буде також надаватися через портал «Дію». Тобто всі послуги по техесінку, воно людям для зручностей буде в такому форматі. Зручність і прозорість – така мета масштабного цифрового проєкту «Держава у смартфоні», що реалізується спільно з Міністерством цифрової трансформації України. Сутність цифрової трансформації у спрощенні рутинних процесів шляхом їх автоматизації. Це тобто означає, що любу послугу, яку до цього часу ми мали стояти в черзі, чи мали десь стояти у ЦНАПі, чи мали стояти у міграційній службі, чи в любій службі, ми зараз можемо отримати онлайн. По-перше, це час. Зараз час настільки стає важливим і актуальним, що людина не має можливості стояти там в черзі, чи десь чекати довго цей документ. Вона реєструється, займається свою справу і чекає, поки онлайн прийде їй ця довідка, чи земельний акт, чи люба друга якась документ. Найбільше це зменшення з корупційної складової, тому що нема посередника людини зараз, а ти напряму працюєш із додатком, чи з телефоном, чи з комп'ютером. Варто додати, Закарпаття – специфічний гірський регіон, і досі залишаються території, де немає доступу до інтернету. Відповідно, і до онлайн-послуг. Це питання на стадії вирішення. Спрямована робота для того, щоб завести інтернет у всі соціальні заклади нашої області. Тобто кожна громада мала можливість, де не було проведено інтернет оптичним волокном, подати заявку на отримання державної субвенції. І фактично ми 90% спрацювали правильно з громадами і переконали їх, що треба подати цю заявку, ходили, актували. І зараз маємо можливість отримувати кошти із державного бюджету для цієї субвенції. І ми на 95% будемо мати швидкісний інтернет у всіх соціальних закладах наших громад. Можемо там розвивати ЦНАП, бо без цього ми б не могли це робити. Друге, ми зможемо школа. Це електронна освіта, це віддалена освіта, віддалені робочі місця. Тобто ми можемо зараз це запроваджувати.
Не менше 100 мегабіт за хвилину швидкісний інтернет планують використовувати у всіх соціальних закладах краю. Наразі заявки подали 20 громад. Завдяки продовженню Мінцифрою терміну подачі заявок, ще більше населених пунктів Закарпаття зможуть долучитися до цифровізації. На Закарпаття виділено біля 4 мільйонів гривень для отримання цього швидкісного інтернету. Фактично, це бралося з розрахунку. Один кілометр оптичного волокна стоїв десь 10-15 тисяч гривень від залежності від складності проекту і маршруту. Слідуючий етап, який ми би хотіли зробити, це побудова чи реконструкція, чи обладнання центрів надання адміністративних послуг. Зараз у нас відкрито біля 40 центрів, із них є у нас у Мукачеві такий великий центр «Дія», на якому держава зараз, щоб оновити і показати нові центри, нового покоління, нового бачення, рекомендує нам, щоб громади робили центр «Дія». Центр «Дія» – це фактично ЦНАП нової формації. Концепція зводиться до one-stop-shop із комплексом усіх необхідних послуг для громадян. Тут люди зможуть швидше та зручніше отримати послуги. Кілька послуг відразу замість кількох візитів, як це працює зараз. Такі центри «Дія» або їх представництва до 2023 року планують відкрити у всіх населених пунктах Закарпаття. Це нам дає перевагу кошти, бо це робочі місця, це надходження у бюджет, і для людей це дуже важливо, тому що людина може отримати чи паспорт закордонний, чи український паспорт, чи техпаспорт, чи водійські права, чи земельну якусь довідку, чи отримання реєстрації. Тобто воно полегшує нам життя набагато. Ви можете залишити свою дитину, там є куточок, де дитина може почекати свою маму чи батька, поки ви користуєтеся цією послугою. Там можете випити каву, є маленьке таке там приміщення, де можете випити каву. Це більш уже осучаснене і більш таке автоматизоване місце, де людина найкомфортніше може отримати свою послугу. Також набирає обертів в Україні і проєкт «Бізнес-центр Дія». Незабаром у серпні-вересні 2021 року перший відкриють у Закарпатті. І саме в Ужгороді, на базі Ужну. Тут для підприємців будуть доступні усі нові розробки у сфері бізнесу. Крім того, електронний документообіг – це один із напрямків цифровізації. Буде запроваджено і у владних структурах та органах місцевого самоврядування. І Закарпаття у цьому напрямку вже має напрацювання. Прийнятий закон, який дозволяє нам користуватися електронними документами, електронним документообігом. Я рахую, що це найважливіше, що прийнято за останній. Люди його поки що не бачать, але це дуже важливо. Це дає нам можливість зменшити кількість паперу, який ми переносимо з кабінету в кабінет. І зараз ми вже зможемо будь-який документ відіслати по місцю призначення, розписатися за нього і отримати його онлайн. Тобто там буде вхідний номер, ставимо електронний підпис і отримуємо документ. Започаткували цю процедуру в Закарпатській обласній державній адміністрації. Уже фактично у всіх заступників є така система, яка називається FOSDOC, яка буде давати можливість отримувати ці електронні документи. Зараз ми збираємо дані з усіх ОТГ, з усіх 64 ОТГ по області і хочемо так само запроваджувати там електронний документообіг. Це дасть можливість економії часу і фінансування. Також у планах придбання ноутбуків для всіх вчителів Закарпаття для забезпечення дистанційного навчання. Це спільна ініціатива Мінцифри і Міністерства освіти і науки. Наразі іде збір даних щодо потреби у комп'ютерній техніці, під яку виділять субвенцію.